Шановні друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас в гостях наш давній друг, приятель, побратим Віктор Бобаренко, політичний аналітик і добрий прогнозист політичний, тому що тему, про яку ми сьогодні будемо говорити, неможливо проговорювати без певних прогнозів або якихось таких спроб змоделювати ситуацію, як буде розвиватися. А темою нашої розмови є тема розвалу Московії, розвалу так званої Російської Федерації. Хочу нагадати, що вже майже півроку, від червня місяця, активно працює наш антиімперський інформаційний ресурс. Це сайт abn.org.ua, це телеграм-канал, фейсбук-сторінка і ютуб-канал, зрештою, на якому ви зможете подивитися і будете дивитися це відео. То, власне, на початку я хочу всіх заохотити переходити на наші ресурси, читати, користуватися інформацією, яку ми розміщуємо, а також, звичайно, вподобувати це відео і максимально його поширювати по всіх своїх, власне, соцмережах для того, щоб все більше і більше людей в Україні, і не лише в Україні, дізнавалися про те, як, коли і чому розпадеться Московська імперія чи так звана Російська Федерація. І перше питання, Вікторе, зразу пряме і, як то кажуть, без жодних різних обгорточок. Коли, як і чому розпадеться Московська імперія, на твою думку? Привіт всім, доброго здоров'я і слава Україні. Героям слава. Я би не був наскільки оптимістичний до того, що от Росіюшка розвалиться прямо по областях. Чому? Тому що я досліджував питання, от елементарно, у них було 72 суб'єкта федерації, поки вони не почали приймати типа нові, типа наш Крим, там наш Донбас, Херсонську і Запорізьку області, чи 73 було у них суб'єкта федерації, тобто зараз там більше. От, і я колись дивився, спеціально досліджував і через Вікіпедію, і додаткові ресурси шукав, щоб подивитися, а де русські в меншості. Для того, щоб розумітися на демографічній ситуації на Росії, треба розуміти таку штуку, що є русські як етнічне формування, да? І є росіяни, вони називають, росіяни. Це термін, введений при Єльцині, і він означає щось типу того, що був при Радянському Союзі в Конституції 1977 року було написано «Совєтське, єдина історична спільнота, Совєтський народ». Це прямо було прописано в Конституції, я це пам'ятаю, буквально в першому розділі. А в шостому було прописано про керуючу роль комуністичної партії. Компартія наша рольова. О, це, звісно, і ми бачимо, що історична спільнота, совєтський народ не просто розпався, а почав різати один одного, да, як азербайджанці з вірменами, як в Молдові було, в Придністров'ї, як було, власне, і в Центральній Азії, в багатьох країнах. І як ми бачимо, забув, зараз, що там все була рука Кремля в тих всіх процесах. Це не були тільки протистояння міжнаціональні. Але ж воно падало на який ґрунт? Виявляється, що ніякої історичної общності немає. Що це була Радянський Союз, це була химера, химера, от те, що називають в етнології химера, то есть химерне поєднання, нелогічне поєднання мусульман з християнами, з іншими штучне, це було імперія, яка трималася силою зброї і силою апарату, де в тому числі національні еліти змушували до колаборації. Якісь були і Алієви, оті ж самі клан Алієвих, там в цьому був, да, там, типа, в Центральній Азії свої були баї і князі, тут був свій Щербицький, хоча воно навіть в Радянському Союзі воно, оце несприйняття Москви виливалося от елементарно в протистояння, наприклад, в футболі. Я пам'ятаю, я служив на коробці,
ну, на кораблі Балтійського флоту, або останній призов українців, який служив за межами України, який служив 3 роки. Останній. Після мене вже було 2 роки, і вже українці не служили в імперії. От я ще встиг послужити в імперії, і я знаю, що коли був матч Динамо-Спартак, то за Спартак боліли русские, русские. І так, наприклад, алтайці вже не дуже, а всі вірмени, азербайджанці, казахи, молдавани, ну, українці, само собою, всі прибалти, всі збиралися і боліли за Динамо Київ. За тому Динамо що це Київ. знали, що це Да. протистояння Динамо проти імперського центру. І так само було, коли грала, наприклад, Динамо Тбілісі, Динамо Москва. Всі українці боліли, вболівали за Динамо Тбілісі. Всі. Пахтакори грає. Я вболівав за Пахтакор, якщо він грає проти Спартака. І це було, от, уже тоді було видно це протистояння. Уже тоді, ну, я не скажу там за 60-ті роки, але принаймні в Україні, принаймні в Західній, Центральній Україні, де були традиції УПА, то понятно, що хто там вірив Совєтам. Дивися, зараз в футболі дещо може і змінилося. На щастя, якраз Рашка взагалі виключена з тих всіх турнірів FIFA і UEFA, да, але не змінилося оце їхнє внутрішнє. Тобто, ну, ми ж бачимо Росія і Союз перед розпадом, те, що ти розповідаєш. І зараз теж ці місцеві еліти, Кадиров, От, Татарстан, про що я хочу і все поговорити, інше. але чому Так. я невеликий оптиміст? Чому я тут невеликий оптиміст, що Рашка розпадеться? Чому? Тому що в Рашистані всього 12 суб'єктів федерації, всього 12, я досліджував спеціально, я зараз, може, всі не назву, ну, але це передусім 5 республік Північного Кавказу, крім Адигеї. Адигея, ну, вона як частина Краснодарського краю, і там слов'янського субстрату більше і якраз кубанських казаків. От, але 5 це Кабардіно-Балкарія, Інгушетія, Чечня, Дагестан, хто п'ятий забув когось, Північна Осетія. Це регіони, де росіян від 1 до 5% не більше. Понятно, що вони відпадуть зразу і тут же. Особливо Чечня, тому що в Чечні, на відміну від той самої Інгушетії, яка повністю дотаційна, все-таки є залишки нафти. А нафта дозволить їм триматися на плаву. Те саме Дагестан, який на прицеп візьме Туреччина і будуть допомагати, і все таке. Найгірше буде Північній Осетії, і отут хто знає, чи осетіни захочуть від'єднуватися, навіть якщо їх там... зрозуміло, більшість. От, але 5 цих суб'єктів відділяться точно. Найбільш екстремістською і, скажімо, русофобською є Республіка Тива. Вона була приєднана, окупована останньою в 44-му році під час Другої світової війни. До цього вона мала номінальну незалежність. В Тиві теж 95% тивінців. Місцево. Вони навіть дуже не люблять, коли там наш друг Сахнюк був колись, то він приїжджав, розказував мені, що тивінці дуже не люблять, коли їх називають тувінці. Ага. Для них це так само, як поїдьте, русські ж їдуть і кажуть Киргізія. А для киргизів це, блін, як серпом. І вони кажуть, ні, Киргизстан. І тому, ну, але русські в своєму же ж оцьому афігієвізмі, да, вони ж всіх же ж намагають принизити навіть на словах. Прийти і сказати там, та у вас на Україні. А ми зразу кажемо, ідіть лісом, блін. У нас в Україні, це у вас на Росіївськи, на Московії, а у на нас в Росіївськи. Україні. Але давай повернемося до Дагестану, бо, ну, дуже свіжа тема, вона попри свій, якби, релігійний аспект, вона проявила дуже багато тенденцій, як на мене. Це перше, здатність до, ну, масових акцій дієвого протесту, хай він був інспірований спочатку, це була така, знаєш, внутрішня СВО московська, яка просто вийшла з-під контролю. І тепер вони думають, що робити. Але, як на мене, вона показала, що все може спалахнути як сірник. Тобто питання, який привід і
як це все вибудовується, але отой протестний якийсь запал, про протестний потенціал, який в тому числі і в Дагестані, і в інших республіках був затиснутий, от дали йому якби куди каналізувати, і він так просто вихлюпнувся, розумієш. А тепер маємо нюанс, так би мовити, керівник Дагестану, цей Меліков, чи як його, що сказав, що і скупіть свою вину за оцю акцію протесту перед Кремлем, перед Москвою, можна де? Ну, звичайно ж, на фронті в Україні, Україні, і в Україні там багато євреїв при владі, капелани є, так би мовити, представники Равини, так, в ЗСУ. От, мол, ідіть і там проявляйте свій отой махровий антисемітизм і так далі. Але навіть зараз, не заглиблюючись в тему, чому так відбувалося? Просто це є певний сигнал, що ситуація іноді може дуже швидко вийти з-під контролю. І в тих самих республіках Північного Кавказу, де вже ми бачимо навіть Кадиров засновує батальйон шейха Мансура, щось там все-таки відбувається. Чи ти так не думаєш? Ні, якраз я думаю, що для мусульман релігія маркер. Якщо для християнських народів вона перестала бути маркером вже давно. Для німців, наприклад, понад століття тому, коли католики-баварці або католики з Баден-Бадена чи з Вюртембергу разом з прусаками, які є класичними лютеранами, да, йшли разом воювати ще на франко-пруську війну, а потім, ну, і в Першу світову світову. І так далі, так. Зараз так само і для нас уже християнство не є етнічним маркером, тому що у нас католики, греко-католики, православні ПЦУ і навіть православні, які ще ФСБ. десь думали, навіть того патріархата не зрозуміло, і багато теж у нас протестантських церков, але всі йдуть і разом воюють, тобто не є розділяючим маркером релігія. Для українців і для європейців в цілому, для американців точно, там теж воюють і потомки ірландців, і потомки англосаксів, і потомки євреїв, і потомки там бантустанських племен, да, які колись були вивезені як раби, всі разом воюють в американській армії, релігія не є маркером. Для мусульман релігія досі маркер. І ми мусимо це розуміти. Навпаки, чому мусульманські країни можуть відділитися найперше від Росії? Тому що саме цей маркер є. І є муфтій, є мула. І якщо мула скаже, то всі так зроблять. Як у нас ще піди, якщо десь піп там мені буде розказувати, піп не має тої освіти, що я, того бачення і тих етичних норм навіть, які я маю. Ну, не будемо узагальнювати, але скажімо, є батюшки дуже розвинуті, а є десь, ну, учився, як учився. Да? От, то там ну, народ Вольтеру не читав, понятно, і тому якби Сковороду нашого не читав, да? І тому, ну, є такий, який є. І його легко направити, і направляючою силою саме будуть муфтії. І тому перше, що як тільки почнеться велика заваруха на Росіюшки, перші відколяться мусульманські окраї. Це чому? Тому що ми побачили в Махачкалі, навіть інспірований ФСБшниками двіж, він тут же ж вилився в щось таке неприпустиме, ну десь і непристойне, да, тому що махачкалинці показали себе, скажімо, не самими толерантними людьми. От, і що вам там ті євреї бідні зробили? Тим більше, що історичних коренів антисемітизму на Кавказі немає. Там були гірські євреї, які були, які співжили століттями, ще жили з часів хазарського каганату, тобто понад 1000 років жили. Там залишалися, жили ці ж, вони ж ті ж самі, що у нас тут ашкеназі, да? І гаплогрупи ті ж самі в них приблизно. От, і не було, це були, як правило, мілкі торговці і ремісники. Вони не були там якимись там олігархами, щоб можна було сказати, що от Абрамович там, типа, ну, Абрамовичів і Суркісів там не було і близько. Розуміємо, так? І тому і не було, жили ці народи дружно. Ну, не від того, що там вони все-таки окремо, ну,
то, що релігія раніше була маркером, да, там не можна було мусульманину на юдеї ці ж одружитися. Ну, але між тим жили більш-менш дружно. От, Але ж більш-менш. мусульманські держави – це не тільки в майбутньому, умовно, Інгушетія, Ічкерія, Дагестан, але і величезні, наприклад, Татарстан, Башкортостан, та сама Чувашія. І Чувашія. йдемо І от далі, три так? Поволжських республіки, де, на жаль, в жодній із них немає більш як половини населення етнічного одного. Ну, наприклад, хоча дуже цікаво, в Татарстані татар 45%, але ще плюс майже 20%, ну 15 хай, башкири. Тобто мусульман Башкири, загалом так. більше, ніж русських. Так само в Башкортостані башкири складають не більшість, не 50 плюс відсотків, але разом з татарами складають більше. І ще Чувашія. І так само в Чувашії. Тобто три Поволжські ці республіки, Тива, але у татар є теж і в Башкирії є підґрунтя, в Башкортостані є підґрунтя економічне. Тобто їм можна сказати, коли ви стаєте незалежними, ви стаєте багатими, тому що Москва не забирає всі оці ваші печеньки і ніщечки від газу, нафти, а в Башкортостані там вистачає, від можливостей транзитної торгівлі, від всього цього. Єдине, що у них може бути боязнь, що вони анклавні будуть. Але між тим, якщо всі три стануть незалежними, у них є спільний якби кордон, і це було би дуже непогано. Це було би те, що, ну, наприклад, моя була би здійснилась мрія, якби ці три Поволжські республіки стали незалежними. А там є історичне підґрунтя, так? Вони, скажімо, Абсолютно. Казань набагато древніша ще як Волжська Болгарія, ніж Москва, да, ще в Москві там ще Залєсі, так да, зване. на Так. соснах ще сиділи, да. А там вже як з тих временних літ казали, що Святослав не дуже хотів Болгар завойовувати, тому що там в чому сиділи. А треба завоювати у графіна, лапотників треба шукати. Це ну, я не дослівно, але це була така політична стратегія лапотників шукати. Хто в лаптях ходить, ті і примушує. Але Так ще, що, або якщо про лапті, то говоримо ще про інший момент, тому що, ну, ти почав з цього, що росіяни, як говорив Єльцин, і руські, так звані. Але ж якщо дивитися в етногенез, то це так само, як марсіані, знаєш, тобто, які становлять постійну загрозу земній цивілізації, але їх толком там ще ніхто і не бачив, так, крім НАСА і таке інше. Хто ж ці такі росіяни? Ну, це ж етногенез, ми знаємо, фіно-угорські, тюркські народи, ті самі зараз, наприклад, запитай ерзянина, який розуміє своє походження, чи це саме мокшанина. Вони ж не є руські. На основі них вже потім формувалося оце все штучне, розумієш, яке тепер вбили їм голову, як ти правильно говорив, колись совєтський зрозуміло. народ, а тепер ми руські. Зрозуміло, але от біда в тому, що вони асимілюють саме уграфінські народи, і вони майже асимільовані. Ерзяні, макшані, удмурти, комі, ну і так далі, і так далі. Да? Вони, переїжджаючи, лох, це ж по-уграфінськи на одному із наречій, там до речі, Путін вєпс. Ну, вірніше, Путін та русський, а дідушка його вєпс був. В нього так, І є походження. от вам іще одне, що вони приїхав дідушка в Пітер, дідушка вєпс, папа Путіна вже русський, а Путін так уже вообще там чистокровний русський вважається. Хоча отак вони асимілюють, тому що лох – це мужик на уграфінському. І там, щоб не бути лохом, треба говорити по-русски. Все дуже просто. От, і вони приїжджали там в якусь Москву, в Твєрь, в Нижній Новгород, і хто не знав там руського язика, того на ярмарці обманювали. І вони вивчали русський язик, а як тільки він переїжджав там в Нижній Новгород, а як тоді було, вони весна-літо вони пахали, сіяли, збирали урожай, а на зиму ходили батрачити на якісь відбудови там десь,
десь церкву строїли і вивчали русський язик. Потім переїжджали на зовсім великі міста і буквально в другому поколінні забували. Я от хочу розказати, я в 88-му році, в мене так вийшло, я їхав з Москви, я був у Чепки, і приїхав до одного сослуживця в Ярославі. Ми в Владимирі зробили пересадку, як ото, як класик писав, забацаний вагон общого поїзда. А, ні, общий вагон забацаного Общий поїзда. вагон Ото. там. Да, забацаного поїзда. Я заходжу в той общий вагон, і це десь в Ярославській області. І на ухо чую, що всі говорять, всі наче ж русські навіть, да, з колбасою з Москви їдуть чи з Ярославля, а всі говорять не по-русски. Тобто деревня в Ярославській області вся була уграфінська. Але зараз там уграфінську не викладають, є тільки великий і могучий язик. І діти, а потім вони переїжджають туди в Сизрань, Ярослав, Іваново, там в Нижній Новгород, в Москву. Та куди б вони не поїхали, все, як тільки він поселився, його діти вже забули. Ще він до бабушки приїжджає, вже бабушка змушена з ним по-русски говорити. І тому ми змушені говорити, що ця вся руська глибинка уграфінська, вона піддалась не геноциду, а так званому етноциду, коли Оцидо, так. змушують забути мову. І він якби б'є. Ну він, як і Путін, він насправді корінням уграфін, але вважає себе руським. І тут ми Але вже боюсь, що ти бачиш, що мало що можемо вже змінити. їх зараз, на жаль, добивають, і от буквально скільки там тиждень тому чи два відбулися чергові арешти представників якраз Ерзянського, ну, назвемо його визвольного руху, яке діяло там під егідою певних культурницьких проєктів, і, власне, займалося дослідженням, відродженням ерзянських традицій, ерзянської мови і так далі. І просто тих людей, 90-річних людей, ну, московська агентура в прямому розумінні арештувала, і будуть відбуватися над ними судилища. Зате будуть їм приписувати, напевне, роботу там, не знаю, чергову на розвідку українську і таке далі, і по тому, щоб розхитати ситуацію всередині Росії. І в цьому, напевне, і є доля правди. А до речі, для того, щоб більше дізнатися про різні національні рухи теперішньому розрізі сучасності і в розрізі історичному, ще раз нагадую, друзі, щоб переходили ви на наші інформаційні ресурси, на сайт abn.org.ua, на якому дуже багато інформації про це ми подаємо, власне, і на наші сторінки в Фейсбуці, і на нашу сторіночку в Телеграм, на наш телеграм-канал, для того, щоб постійно мати новини, інформацію саме на ту тему, про яку ми з Віктором говоримо, і вже завершуємо нашу розмову, і буде питання знову ж таки, вже навіть не про прогнози чи моделі, але от як бути в Україні, як діяти українцям в тій ситуації? Адже ми знаємо, що буквально не нещодавно в лавах інтернаціонального батальйону з'явився сибірський батальйон, сибіряки чітко да, я говорять про писав те, про що це. вони не хочуть воювати в одному підрозділі із так званими русскими, про якими ми говорили. Твориться тюркський батальйон, є батальйони чеченські, є білоруський, зрештою, полк Калиновського, так? Тобто, що ще Україні робити, щоб підтримати боротьбу тих поневолених народів і розвалити, врешті-решт, імперію? Україна мусить надавати гранти таким етнокультурним середовищем і мусульманським, і не тільки мусульманським, тому що ми знаємо, що крім мусульман є тивінці, є якути. Якути, до речі, теж складають більшість в Якуті. От тих ж самих бурят, хоча буряти от якраз меншість в Бурятії складають, там русських більше. От, і підтримувати ті території русські, ну тому що, ну, якщо Росіюшка посипеться, то Кавказ відвалиться, можливо, Поволжя відвалиться, да? Але Тамбов від Рязані і там Калуга від Москви відокремлюватись не буде. Є лише два регіони, які можуть відколотися самі по Ну, собі. і я Це хочу ще сказати про Ойрат калмиків. В них дуже, от дуже хороші Ойрат калмики, так. перспективи. Погоджуюсь абсолютно. Але із тих, де переважно русські живуть, це Калінінград, як анклав, який захоче в Європу, от, а не з Москвою будь. І, можливо, Санкт-Петербург, тому що поруч Як Фінляндія, Угрія, так, протистояння центрів. Петербург дуже завжди був дуже таким ліберальним. Він навіть при Совєтському І Союзі був таким. антимосковським.
Да. От Тобто і Сахалін. Зеніт і ЦСКА, Так і точно, Спартак, це було теж там те теж саме протистояння, протистояння. да, завжди. Так, От так. треба звертати увагу, що є Калінінградська область, у нас фактично це Східна Прусія, є Інгерманландія, да, там, тобто Інгрія, це Санкт-Петербургський регіон, і остров Сахалін, який дуже тяжіє до Японії. От, і там, хоч і більшість русські, але вони з задоволенням підуть до Мікадо. І ми Я, до речі, мусимо думаю, підтримати. Да, кажи. що, можливо, наступних наших розмовах ми торкнемося, якщо говорити про Далекий Схід, ще й питання зеленого клину чи сірого клину ближче, так? Це теж дуже важке, складне, але актуальне питання, яке ми не повинні замовчувати і підводити його, власне, до обговорення на порядок денний. Власне, я думаю, що нинішня наша розмова, вона тільки окреслила, напевне, якісь більше проблематику і більше питань, ніж ми знайшли відповіді в такий короткий період. Але хочу тобі щиро подякувати за нашу сьогоднішню розмову, за твої прогнози, стримані з одного боку, але з другого боку, вони мають під собою певні основи аналітики і роздумів. Хочу сказати, що Віктор Бабаренко буде частим гостем нашого АБНівського відеоканалу на наших програм, і ми будемо, можливо, трішки заглиблюватися в ту чи іншу тему. Сьогодні ми окреслили такі загальні рамки процесу, і я думаю, що будь-які дії на розхитування ситуації всередині так званої Російської Федерації, насправді Російської імперії, є корисними для нас і є одним із елементів, який наближає велику українську перемогу. Так що разом переможемо, слава Україні! Героям слава!